Вітаємо вас, мої любі, пані та панове, мої шановні глядачі Міледі ТВ-шоп. Саме для глядачів YouTube-каналу ми підготували розіграш. Сьогодні це наш чудовий бокс, котрий буде розіграний перед таким важливим святом – День захисника та захисниць України. Отже, я хочу оголосити вам умови цього розіграшу. По-перше, вам треба бути підписаним на YouTube-канал Міледі ТВ-шоп. Ви можете у пошуку в YouTube написати будь-якою мовою, або кирилицею, або латиницею Міледі ТВ-шоп. Обов'язково підписатися на канал, обов'язково маєте написати привітання, коментар під цим відео та відкрити свій канал, свій власний YouTube-канал, для того, щоб ми перевірили вашу підписку. А зараз давайте дивитися, що у нас в боксі, тому що там щось, ну, дуже цікаве. Отже, друзі, спершу сама коробка до вас приходить в бокс в такому пакуванні, безкоштовна доставка. Ну, це ж подарунок, все ж таки, ми починаємо. Починаємо з того, що бокс містить дуже класну футболку. Це ось такий мій улюблений зараз колір, такий темно-темно-зелений, з нашим прапором. Тут на груді буде майорити біля серця наш прапор. Розмір ви визначаєте самі. Тобто ви обов'язково скажете оператору ваш розмір, і ми відправимо такий, як вам треба. Це по-перше. Далі у нас ось таке чоловіче портмоне. Дивіться. Чоловіче портмоне з екошкіри, надзвичайно гарний такий коньячний колір. Бачите, тут багато відділень, тут можна щось заховати, десь якусь свою заначку. Ще є ось такий ланцюжок. Ви можете поцепити сюди, і вам такий буде ланцюжок, такий дуже, ну, мені подобається ланцюжок, як брелочок, щось типу такого. Це екошкіра, він має таку застібку, таку міцну, прошитий, дуже-дуже гарний, мені подобається, я б для тата такий також взяла. Далі у нас суто чоловічий предмет, мені здається, тут майже все для чоловіків, це ось такі розвідні ключі. Ну, я думаю, що чоловіки наші точно дадуть раду, я небагато знаю про це, навіть, чесно кажучи, взагалі нічого не знаю, але я скажу, що це універсальні розвідні ключі. Дуже тяжкий метал, так, це метал, чоловіки, я думаю, з цим швидко розберуться. Далі, друзі, дивіться, у нас надзвичайно гарний блакитного кольору термос. Термос для гарячого, будь ласка, для холодного, якщо бажаєте, герметичний. Подивіться, який він гарний. Ну, це дійсно красива річ. Це не просто функціональна, а це ще й гарна річ. Скоро зима. Будь ласка, я з задоволенням використовую термос і взимку, і влітку. І, друзі, і це ще не все. Тільки для найкращих, для наших чоловіків, для наших коханих, любих. Це у нас чоловічий парфюм, це туалетна вода для чоловіків. Вона називається Blue Marine. Про цей аромат я вам розкажу зараз нотки. Верхні ноти – це будуть загальні мускус та фруктовий аромат. Початкові нотки будуть грейпфрут, мандарин. Ноти серця цього аромату – ялівець, перець, розмарин. А шлейф уже буде дуб, лаванда і мускус. Ну, мені здається, я вже відчуваю на собі цей аромат. До речі, я також дуже люблю чоловічі парфюми. Отже, друзі, щоб отримати цей бокс, ви обов'язково маєте бути підписані на наш YouTube-канал Міледі ТВ-шоп. Обов'язково напишіть побажання, напишіть гарне побажання. Хтось пише вірші, хтось прозу. Будь ласка, для наших захисників напишіть їм побажання, це буде ваш коментар, ваш ще один пункт на розіграш, так? І обов'язково, щоб у вас був відкритий профіль вашого YouTube-каналу, вашої сторіночки, щоб ми могли зайти, перевірити підписку та зв'язатися з вами. Тож я вам бажаю успіхів і дивіться нас, обов'язково ставте дзвіночок, щоб ви знали про наші нові ефіри, а я
Бажаю вам всього найкращого і ми продовжуємо далі.